Спойлер, я до кінця не розібралася, що це за книга і про що вона. Чи було мені цікаво читати? Абсолютно ні. Чи сподобалось мені? Ні. Дійсно жорстоке чтиво з такою з чорнухою. Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Сьогодні ми з вами будемо говорити про доволі нове фентезі, а саме про книгу «П'ята пора» від Нори Джемісін. Але перед тим, як ми почнемо, вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного книжкового контенту. Також, якщо ви хочете задонатити, допомогти розвитку цього каналу, ви можете зробити це на платформі Buy Me Coffee, посилання на неї є в описі під цим відео. Я буду дуже і дуже вдячна за вашу підтримку. Ну а тепер можемо починати! Що ж, поговоримо безпосередньо про книжку. Це перша частина трилогії. Наразі в нас перекладено тільки дві частини. Це серія називається «Розламана земля». Перша частина ось ця «П'ята пора». І друга частина вже вийшла, називається «Брама обелісків». Видають в нас ці книжки видавництво Богдан. Що цікаво, всі три книжки підряд отримали премію Гюго, що доволі цікаво, тому що це вперше було в історії, коли авторка отримала 3 премії підряд. Але тим не менш, ця книга є не дуже популярною в Україні, проте останнім часом я почала помічати все більше зацікавленості в ній. Почала бачити все більше позитивних відгуків на неї, бачила взагалі, що вона почала з'являтися у книжковій спільноті. І навіть авторка доволі популярного циклу фентезі «Макова війна» виклала сторіс про цю книгу і написала, що вона доволі таки непогана. І тут я згадала, що в мене ця книга стоїть вже десь півроку на поличках не прочитана, тому вирішила, що її час настав і, відповідно, почала її читати. Що ж, тепер поговоримо про те, що це взагалі таке і чи сподобалася мені ця книга. Спойлер, я до кінця не розібралася, що це за книга і про що вона. Але про все по порядку. По суті, ця книга – це темне фентезі, я б навіть сказала темнюще, про певну землю, яка називається Затища, і вона дуже сейсмічно активна, наче це так називається, тобто там весь час якісь виверження вулканів, якісь рухи літосферних плит, коротше, жити там дуже і дуже важко. І раз в певний проміжок часу настає пора якась. Ось тут нас написано про п'яту пору. І ця пора означає, що всі люди, які там живуть, тобто вони не можуть існувати на землі, їм потрібно робити якісь запаси, їм потрібно якось переховуватися цей час, і ніхто не знає, що спричинить цю пору, і ніхто не знає, скільки триватиме ця пора. Тобто вона може тривати і, наприклад, кілька днів, місяців, років, так само і десятиліть, і сотні років також може тривати. І для того, щоб ось ці пори не зруйнували абсолютно землю і не були прямо супер часто, на цій землі є певні істоти, які мають силу керувати ось силою землі, там води. Вони називаються орогени. Але звичайні люди їх ненавидять, тому що ненавчені орогени, вони не вміють владати своєю силою, вони не вміють владати своїми емоціями. І якщо їх щось розізлить, роздратує, якась сильна емоція у них виникне, то вони можуть ненароком когось покалічити, когось вбити, щось зруйнувати. Тому, якщо цих орогенів не знаходять і не вбивають звичайні люди, то їх знаходять і забирають спеціальні люди від влади, скажімо так. До них направляють хранителів, які, так би мовити, слідкують за цими орогенами і слідкують за тим, щоб вони навчилися керувати своїми емоціями і нікому не нашкодили. І також ці хранителі, вони по факту повністю ти маєш їх слухатися, то хранителі весь час з тобою, вони можуть завдати тобі біль, якщо вважають, що ти зробив щось неправильно, вони можуть тебе вбити навіть, якщо вважають це за правильним. Ну і загалом оці хранителі, вони просто їм вказують, що робити цим орогенам, вчать бути слухняними баранами і терпіти біль. І вони їх забирають в цю школу, де вчать у цій науці каменна наука, наче вона називається, орогенія. Вони вчать їх користуватися ось цими своїми силами заради вищого суспільства, заради служіння владі. Ну і, коротше, вчать їх бути терпілими. Сюжет в нас який? В нас йде оповідь від 3 людей, від Есун,
від Сієністи і від Дамаї. Але згодом виявляється, що це всі 3 людини, це насправді одна людина, просто написано про її життя в різний проміжок часу. Тобто Дамая – це дитина, Сієніста – це такий, можливо, підлітковий, молодість, скажімо так, і Есун – це вже такий більш дорослий вік, вже такий adult. І насправді нам не розкривають до самого кінця книги, що це одна людина, і це було для мене, напевно, найбільшим поворотом подій в цій книжці, і це навіть не стосується сюжету, а просто як саме стосується побудови конструкції твору. І це було доволі цікаво, я раніше такого не бачила. Виходить, що впродовж книги нам розповідають про різні періоди життя цієї героїні, про її якісь труднощі, просто життєвий шлях, якісь пригоди, про її роботу, навчання. І сама ось ця ідея ось цих всіх істот нових, абсолютно новий всесвіт, тобто ніде ви такого не побачите, авторка придумала абсолютно новий всесвіт, такого в фентезі раніше не було. І це прям великий плюс. Плюс тут цікава структура доволі твору, але про неї ми трошки пізніше поговоримо, і це все реально круто. Але чи було мені цікаво читати? Абсолютно ні. Чи сподобалось мені? Ні. Буду з вами відверто, і читати мені було важко, і читати мені було нудно. Тут через те, що цей всесвіт новий, дуже багато термінів, вигаданих авторкою. Тут, звісно, в кінці є також і словничок, котрий пояснює всі ці терміни, але все одно читати дуже-дуже важко. Перші, я не знаю, 150 сторінок я взагалі не могла зрозуміти, що тут відбувається, від кого йде оповідь, про що йде мова, взагалі не могла нічого зрозуміти, буквально змушувала себе читати. І тільки там останні, можливо, 100 сторінок мені було вже більш-менш зрозуміло, що тут відбувається, і було більш-менш зрозуміло, в чому взагалі полягає сюжет. Але в цілому в суть було в'їхати реально дуже важко, дуже багато монологу, діалогів тут дуже мало, і вони, якщо є, то вони такі доволі всі загадкові, сухі, тобто з них ти нічого не дізнаєшся, ще більше заплутуєшся. І чесно, світоустрій я так і не змогла уявити, як виглядають герої, я навіть приблизно не знала. Тобто я читала книгу, коли в мене фантазія буквально вимкнулася, я не могла уявити нічого, що відбувається в цій книжці, і все виглядало для мене приблизно ось так. Мені, якщо чесно, навіть важкувато записувати цей відгук, тому що я не знаю, про що розповідати. Тут сюжет доволі такий одноманітний, і герої живуть ніби якось окремо від книги. Я їх не зрозуміла, їх взагалі не розкриті якісь персонажі, світоустрій заплутаний, як Гордіїв вузол. І мені, якщо чесно, не вистачало чогось живого в цій книжці, якоїсь душі. Я розумію, що це темне фентезі, і, можливо, я хочу занадто багато душевності якоїсь, але для мене це було сіро, сухо, нудно. І я б навіть сказала, що в певних моментах це було доволі гидке, доволі жорстоке, дійсно жорстоке чтиво з такою з чорнухою і багатьма незрозумілими для мене ситуаціями, про які я просто не була готова читати. Я взагалі зараз намагаюся не читати нічого такого темного, нічого про вбивство, про жорстокість через певні причини, але ось ця книжка, вона просто сповнена цим, і я не знаю, якщо чесно, про що ще тут написано. Тут немає любовної лінії, якби вона є, але там все дуже погано, і вона там дуже мало описується, скажімо так. Я б не сказала, що це якесь там, знаєте, типу політичне фентезі про владу, темне, також ні, тому що тут не розкрита ось ця гілка влади саме в світоустрії. В будь-якому випадку, безумовно, книжка є унікальною, тому що такий світоустрій придуманий, абсолютно новий, це все реально круто. Моя оцінка їй 5 з 10 за унікальність всесвіту і за доволі крутий український переклад. До речі, від видавництва Богдан прям дуже класно, наскільки я пам'ятаю, що цю книгу перекладач перекладав вперше, тобто це його перший досвід перекладання, і це вийшло в нього дуже і дуже добре. Що ж, якщо ви читали цю книгу, то пишіть, будь ласка, свої враження від неї в коментарях, мені буде дуже і дуже цікаво почитати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Ну і до зустрічі у нових відео. Па-па!